Хей, йоу, хижаки! Ви на каналі Ікла, і це Ікла Геніне. Hello. Всім привіт! Hello. Сьогодні ми з ними познайомимося ближче. Завдання таке. Я кажу факт про гравця, і тімейтам треба буде здогадатися, про кого саме цей факт. За правильну відповідь – бал. За неправильну, як завжди, ми не будемо знущатися. Ну що, готові? Перший факт. Він має зір мінус 5,5. Тому в анонсі він сокол. Я думаю, це Сомніум. Я думаю, це Сомніум, так. Я думаю, це Кліо. І правильна відповідь, звичайно, Сомніум. Ми починаємо з найлегшого, хлопці. Окей, наступний факт. Топ 5 АІМР України. У нас таких нема. Хто це? Це Баваліка або Міко. Міко 24. Ні, у нас таких нема. Я отримуюся відповідь. Міко написав про себе факти, що він топ 5 АІМР. Ого. Гарно поспав Міко. Наступне. Він перечитав історію Гаррі Поттера 14-15 разів. Я вважаю, це лайк-кряк. Тому що я теж думаю, що це кряк. Такий фантазер трошки. Такий є. Так, я думаю, це лайк-кряк. Так, це правда. У тебе всі-всі книжки є? Типу, і доповнення? Українською? Цей гравець вигравав чемпіонат Києва близько 15 разів. Можливо, Кліо, тому що ще про нього не сказали якийсь факт. Так. І це правильна відповідь. Цей гравець обожнював стрільбу в дитинстві з пневматики та брав участь в турнірах від шкіл. Можливо, це той, кого з нами зараз нема, і це Хелкіс. Можливо, це той, хто без світла. Валентин Хелкіс. Так, це теж правда. Для вас якось це все дуже-дуже легко. Бо ми сім'я. Окей. Коли цей гравець грає в КС, то закидує під себе ліву ногу. Доволі дурна звичка, яка пов'язана була з проблемою крісла, від якої потім дуже жахливо болить коліно. Вважаєш, це Міко 24? Я вважаю, що це... Лекий крак. Мені здається, лекий крак. А я скажу, що це лекий крак. Це Міко 24. Робувка. А насправді це Хелкіс. А. З 4 до 11 років цей ваш тіммейт займався народними танцями. Ой, я забув, це щось... Так, я вважаю, це Кліо. Він такий танцюр. Це Кліо, так, це Кліо. Очевидно. Господи, як важко вибрати із всіх вас якийсь крутий, цікавий факт. Це не комплімент. Одного разу цей гравець, коли починав тільки грати в КС, він тримав мишку лівою рукою, бо вважав, що це так буде крутіше виглядати. Можливо, це Лакі Кряк? Вважаєш, це Сомніум? Думаю, Лакі Кряк, тому що він лівою рукою пише. Але він казав, що він ніколи не тримав мишку лівою рукою, що він завжди тримав правою. Це нелогічно, я не шульга. Я теж не шульга. Що? Це Лакі Кряк, 100%. Все, спалили. Це Лакі Кряк. Це гравець дуже довгий час грав на ноутбуці при буквально 10-20 FPS. Це Лото. Тут, думаю, грав на ноутбуках. Це кожен так робив. Я теж так грав. Я так робив. Всім бал. Ми всі страждальці такі. Так, але цей факт належить Міко. Цей гравець вчився грати на гітарі цілих 3 роки, але потім кинув. Це важко, але я би зробив таку легку ставочку на Хелкіса. Я ще це Сомніум. Він такий хлопчина такий. У мене тут гітара позаду є, до речі. Але я не вчився 3 роки, я її купив і зовсім на ній не грав. Він на роки встає. Ну, роки 3, може. Тому я думаю, що це Хелкіс. Це Кліо. Якось так вийшло просто. А ти вмієш щось грати? Та ні. Цей гравець вважає Інтерстеллар найкращим фільмом. Є відповідь, це Лакі Кряк, бо він фанат Нолана. А я вважаю, що це Кліо, бо він, як і я, фанат Нолана. Я вважаю, що це Лакі Кряк. А я вважаю, що це Лакі Кряк, тому що він... Я вважаю, що це Кліо. ...від себе підозру. Так, це Кліо. Скинувши це на Кліо. Насправді, цей факт належить Хелкісу. Де? У нас три фанати Нолана. Він взагалі лише мультики дивиться. Що це таке? Хто з вас дивиться аніме? Цього гравця є 2 коти, і він просто їх обожнює. Я думаю, що це Кліо. Я вважаю, що Сомніум, бо у Кліо більше котів. А я вважаю, що це
Кліо, тому що Сомніум має 3 собаки та 3 коти. Це Кліо, бо у нього менше котів, ніж у мене. Це Кліо. О, кіт. Це один. Така, ось наш Хелкіс. Де заховався. У 2021 році цей гравець виграв чемпіонат України по КС серед школярів. Ніхто не був школяром у 21 році вже. Тому це легкий крак. Логічно. Це правильна відповідь. А найстарший у вас хто? Міко 24. 4 роки скоро. Скоро 24. Ні, ви все одно для мене старі. Легкий крак не старий. Цей гравець дуже гарно здав Зену. Це фейк, у нас нема таких людей. Ну, може Міко 24, або... бо він такий ботан, знаєте, такий. Ну так, так, мені теж... Лакі Крак, Лакі Крак або Міко, або... Ну, про себе б такий Лакі Крак, я думаю, не написав. Я думаю, про себе таки написав Міко 24. Давай. Він дуже вірив в себе. І давай, правильна так. Відповідь – це Міко. Це тут неочікувано. Цей гравець обожнює настільні ігри. Не, Міко 24. Ну, я вважаю, це Сомніум. Я вважаю, що Сомніум, бо Сомніум такий трохи... Мафіозний хлопець. Любить. Такі і мафіозні хлопці любить це з друзями проводити час. Там монополію в команді робить. Такі, да. Він навіть якось програвав свої єдині окуляри у настільній ігри, я чув такі історії. Такі легенди ходять. Останній факт на сьогодні. У цього гравця ідол як спортсмен Криштіану Роналду. Це Кліо, бо він обожнює футбол. Ну це Валентин Хелкіс. Ми про Валентина давно не чули. Але я вам скажу, хлопці, що Валентин Хелкіс вболівав за Ліонеля Мессі на чемпіонаті світу. Тому я вам відповім, що це Кліо. І справді це є Кліо. Ми підрахуємо, хто нас виграв, і я тому відправлю шоколадку. Добре. Тому що переможець я. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам було цікаво, то поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. А також напишіть ваші питання до нашого молодшого складу в коментарі. А на цьому все. Всім па-па!